Доброго ранку, морозного, весняного. Ось зніму цю троянду вам, яка вам похилилась, звісно, її по той віття велике, що не прив'язане. Ну, нічого. Зато снігу нам накидало стільки, що... Вон, дивіться, вон як виглядає. Все підніметься, обтруситься снігу. А буде так спати, хай спить до весни, як буде так. Вон, потрішку снігу ще можна накидати під троянди. От, будемо розчищати доріжки. Будемо накидати. Ой, от так він і виглядає. Мій сад. Вчора я його добре там попідсипала, як іще. Ті, що саджала пізно восени, ще попідсипала, і буде воно собі все спати під таким покривалом, якщо не розтане сніг. Може, він уже вляжеться, і так і буде лежати до весни. Ми будемо цьому тільки раді. А весною десь щось поломило, десь щось приломило, тоді... Обріжу, все равно обрізати я його буду все, як мені потрібно. І сформую знову сад свій. Так що, спасибі, хто заходить на мій канал, хто зі мною. Вчора ще хотіла щось ростуть, ще хочу заказати. Небагато там мені не можна посадити ще троянд, порозсаджувати там. Я в мене ще місця бачила. Тут теж забула, в якому розсаднику я не брала там. Ну там, говорять, що там дуже гарні троянди. Ну, я до неї дозвонилася, до жіночки з Житомирської області. Вона сказала, да. Тренди двохрічки. Можете заказувати з 15-го, з 1 февраля. Буде вже лютого. Буде вже в них починатися закази приймати. Так що я теж хочу трошечки підбавити. Так що 15 там можна підбавити буде. Там англічанки є ще, яких у мене немає. Англічанок буде дуже багато у мене на цей рік. Молодих. Старих у мене так тут теж, ну, яких старих, там двох, трьох, чотирьох річок. Теж багато у мене з англічанок. А то ще будуть, ще в цьому році, що вона виписувала, то дуже багато буде англійських трав. Вон гірка моя, дивіться, як закидала її, як добре їй там під сніжком. Вон. Ну, снігу хорошо, звісно. На той вчора сипав він довго. Гарний сніг. Все таке біле, все таке чисте. Немов рядном білим так взяло і прикрило все. Вон і забор даже, вон забілів усе той. Так що показала вам чудову красоту. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в гості. Спасибі вам всім. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!